Даниле, порадьте, будь ласка, основні кілька принципів правил, за якими має відбуватися адекватне соціологічне опитування та куди звертатися, якщо ми хочемо замовити таке. Ну, адекватне соціологічне опитування, воно завжди має чітко визначити, що воно хоче з'ясувати. Ось, соціологічні опитування, вони можуть перше з'ясовувати якісь об'єктивні такі там речі в людській поведінці, приміром, об'єктивні якісь там цінності людей, або там якісь мотиви, які спонукають їх до тої чи іншої поведінки, або там тип впливи там тих чи інших факторів, приміром, їх, ну там, наскільки у людини буде різнитись симпатія, приміром, до того чи іншого політика, залежно від її виду роботи, або залежно від її статків. Ну, ось такі якісь речі. Да, тобто, ну, певною мірою об'єктивності можна зафіксувати якісь сталі речі, сталі закономірності або тенденції. Як правило, часто дуже буває, що говорячи про соціологічні дослідження, те, що називається соціологічне дослідження, насправді є дослідженням з громадської думки. Громадська думка – це така річ ефемерна, мінлива, вона базується на якихось тенденціях. Тобто те, що ми, приміром, візьмемо 1000 людей і питаємо щодо того, який їм колір фломастерів сподобається, якщо вони прийдуть купувати фломастери, ось, який вони виберуть в першу чергу. Це буде, ну, радше опитування громадської думки, тому що ми не зафіксуємо, від чого це залежить, да? Тобто там має бути блок, можливо, якийсь психологічний. Або, ну, да, наступні 1000, якщо ми проведемо інший сезон, вони можуть абсолютно відрізнятися, тобто це буде там зовсім інші якісь фломастери будуть подобатись, зовсім іншого кольору. Там влітку будуть подобатись, там, можливо, більш сині, там, зелені, а взимку, може, більш жовті, червоні. Ось, і це може бути, ну, від цього залежить. Соціологічне опитування, воно також має, ну, тобто, перше, так, може бути два види соціологічного дослідження, воно може бути якісне і може бути кількісне. Як правило, коли ми говоримо соціологічне дослідження, то це обидва елементи ці присутні. Тобто ми в соціологічних опитуваннях, да, нам важливо репрезентативність. Для того, щоб досягти цієї репрезентативності, ми маємо запропонувати людині якийсь набір усталених відповідей, набір якихось відповідей, серед яких вона вибирає ту, який надає перевагу. Але для того, щоб з'ясувати цей списочок, потрібно також якісно підготуватися. Для цього передує будь-якому серйозному соціологічному дослідженню, передує як якісний етап, коли з тої вибірки, це можуть бути, приміром, там, люди старше 18 років, там, працездатні. Ось, приміром, опитуються вони, береться там, 50 людей, у яких з'ясовується на тему, яка цікавить, з'ясовуються якісь думки, приміром, ставлення до переселенців. Да? Ми можемо думати, що ми знаємо все там, про якісь моменти ставлення до переселенців, але насправді, ну, якісь певні фактори можуть бути в різних містах, складатись по-різному. Приміром, як правило, проблеми переселенців більше переймаються ті, там, хто зайнятий в якійсь сфері, так відчуває власну стабільність. Для тих, хто не відчуває стабільності в житті, переселенці дуже часто виступають якимось негативним фактором. Ось такий, приміром, момент. Ось, ну, сходу ми це на початку, да, оцих всіх подій в Україні, ми не могли там цього зафіксувати якось там, да, але потім вже там показали якісь дослідження. Ну, але знову ж таки, те, як люди формулюють ставлення, це важливо. Приміром, ну от, якщо брати політичні дослідження, то там є, ну, політичну соціологію, там є, чи ви надаєте перевагу демократії, приміром, чи якимось певним авторитарним формам правління. Поняття демократії дуже часто по-різному розшифровується. Ось недавно Крістіан Вельцер, він там цілу
прес-конференцію на цю тему проводив, що в різних країнах дуже по-різному там пояснюють люди, що таке демократія, дуже по-різному ставлять якісь якби речі на перший план, дуже по-різному на другий. Тобто для когось це просто свобода. Ну, от, дуже умовно буде. Для когось це буде рівноправ'я там чоловіків і жінок, для когось це будуть рівні економічні можливості, для когось це буде рівний доступ до референдум, можливість участі в референдумах, можливість питань і так далі. Ось, для того, щоб зрозуміти цей концепт демократії, приміром, якщо якась партія себе як демократично позиціонує, їй важливо провести спочатку якісь, ну, зафіксувати, які взагалі є думки, а потім вже викласти це все в опитувальник. Ну, ось. Власне таке, да, тобто спочатку якісне, потім кількісне дослідження. Для кількісного важливо мати достатньо велику вибірку, але, ну, насправді між вибіркою 2000 і 3000 людей, ну, загальноукраїнською, не буде великої різниці. А ось уже якщо брати там, вибирати 2000 чи 500, або 1500 чи 500, то краще взяти 1500, тому що чим більша вибірка, тим менша похибка в дослідженні. Похибка, ну, якщо ми опитуємо 500 людей там, чи 700, вона може там сягати 7-8%, що дуже може бути критично, коли ми оцінюємо якісь там результати можливі у якихось політиків. Да, буває часто, от там йому давали там 10%, а він не набрав там перехідний бар'єр. А чому? Ну, а це похибка. Якраз ці похибки, да, тобто, якщо ми опитаємо за тиждень людей до якоїсь події, і потім основні гравці, вони там посилять якусь свою рекламу. Ну, це може бути не тільки реклама політична, це може бути там брендів якихось, які виходять на ринок також. Да? Тобто, да, зафіксували, да, є симпатії там 10% до якогось бренду, але потім, з'ясувавши, що саме приваблює в тому бренді, який має 10% ринку, там два великих бренди, вони з'ясують, що саме приваблює, і кожен запустить це у свою промо-кампанію. І ось уже там якийсь там український телевізор, який приваблює когось, може не продатися, а це буде якась там корейський, японський, він буде продаватись, тому що вони от відповідають тим зацікавленням, які там, ну, там притаманні, приміром, там патріотичному населенню, яке віддавало перевагу би українському продукту, якби там цей факт не, ну, факт там, фактор патріотизму не зрозуміло от виробники. Да. Бо де замовити якісно? Де замовити якісно, да? Ну, щоб провели гарне опитування, тут, ну, знову ж таки варто, ну, дивлячись від того, в якій сфері проводиться опитування. Тому що якщо це маркетинг, то є різні. Нас цікавить якраз громадське сектор. Що може бути цікаво громадським організаціям, так? Громадським організаціям. Ну, насправді вони можуть замовляти багатьох дуже. Ну, це цілий великий перелік є таких, ну, відомих фірм, яким можна довіряти. Це може бути, починаючи від GFK, вони хоч ще спеціалізуються там на якихось більш комерційних маркетингових речах, але також часто проводять опитування на замовлення для якихось громадських або політичних ініціатив, якісь там можуть бути інститути, які спільно з GFK роблять опитування, тому що з GFK є респонденти, приміром, є якісь інтерв'юєри, які вже зараніше підготовлені. КМІС, от КМІС, він часто, він спеціалізується, власне, на дослідженнях громадської думки, на дослідженнях з якоїсь там політичної, електоральної соціології. Ось. Це може бути центр Розумкова, це може бути фонд демократичні ініціативи. Ну, інколи з'являються, звичайно, я знаю, там якісь дивні там організації, одноденки. Тут треба дивитися також, якщо це організація з'явилася там, ну, буквально в останній рік, там за півроку до якихось там подій важливих там громадському середовищі. Ну, цій організації, можливо, не варто довіряти. Також варто дивитися, ну, наскільки давалися раніше прогнози. Ось цим, ну, тобто тут кожен, хто замовляє, він мусить бути сам таким трошки контент-аналітиком. Або замовити вже контент-аналізу когось, да? Тобто проаналізувати по контенту, які далі. Чи, ну, як би я зробив? Тобто я би зробив контент-аналіз, у кого вдалі ще прогнози були. Мабуть, би рекомендував, да, тому, хто замовляє, ну, саме цю фірму.
Можна до кафедри також можна, але вони, як правило, кафедри, вони, як правило, не мають інтерв'юєрів. Якщо ми беремо студентів, то студенти можуть бути дуже різними інтерв'юерами. Хтось може дійсно правильно інтерв'ювати, хтось може халтурити. А, звісно, там може бути, можна вимуштрувати, але для цього потрібно там додатково витратити гроші, для того, щоб вимуштрувати, для того, щоб їх заохотити, щоб вони чітко працювали. Ось, тому що там я знаю просто із власного досвіду, із досвіду колег, що там трохи не доплатили, і вже менше якоїсь йде уважності до вимог в опитуванні. Тому що опитування — це не просто стати на вулиці і до кожного зустрічного. Там має бути крок, там має фіксуватися вибірка по віку, тобто це все мають бути ці пропорції дотримання. Тобто краще замовляти дійсно якихось інститутів, які спеціалізуються на опитуваннях. Я як так парочку перерахував, там є фірми, там JFK, там теж, Але якщо в громадській сфері, то, власне, краще в інститутів цих відомих, які тісно співпрацюють з громадським сектором за останній час. У нас, звісно, були там такі деякі доволі неприємні речі. Була якась донецька фірма соціолога, Копатька, якщо не помиляюсь. Я вже навіть не пам'ятаю, як її називали, але вона весь час фігурувала в опитуваннях і весь час приплюсовувала Партію регіонів, там якісь бали весь час, і воно так. Тут треба підходити з розумом, так. Тобто краще звернутися одразу до кількох фірм, ознайомитися з тим, як вони працюють, і вибрати. Але, звичайно, не звертатися там зразу ж, відкидати якісь самі там провальні варіанти. От з того, що я перерахував, тобто фірми одноденки, краще виключати. Дякую.